На підсумкову прес-конференцію Сергій Кузьменко запросив журналістів міста до свого кабінету. На початку розмови торкнулися теми розвитку громади в умовах воєнного стану. Зокрема, відкриття зон відпочинку для малечі коштом інвесторів і залучення грантів для облаштування гуртожитків для переселенців і утеплення шкіл. Коли це стосується дітей, чи це школа, чи це садок, чи коли це дитячий майданчик, я не готовий слухати чиюсь думку, що це не на часі. У дітей дитинство одне. Да. І якщо ми, живучи в своєму місті, нічого не зробили, щоб у дітей було нормальне дитинство, то мені тоді не зрозуміло. По-перше, що ми робили, і навіщо тоді ми воюємо за країну, в якій ми не можемо подбати про своїх дітей. Тому ми про дітей дбали і будемо дбати. Один з успішних проєктів, реалізованих в місті, це відкриття Макдональдсу. Міський голова наголосив, що це не просто черговий ресторан на території Олександрії, а ще 80 робочих місць та інші надходження до бюджету. Для міста це великий плюс, що до нас прийшов великий інвестор. І він прийшов не тільки в Олександрію. Компанія Макдональдс в цьому році в Україні відкрила 8 нових ресторанів. 8. Якщо американці вірять в Україні, перепрошую, мені як українцю, здається, що цей сигнал позитивний. Мені не соромно, що ми змогли зробити цю презентацію на достойному рівні, щоб їм було цікаво тут реалізувати цей проект. Його ж могло ніколи і не бути, правда? Обговорили також перспективу створення індустріального парку в місті на базі існуючих промислових площ, де вже працює кілька релокованих підприємств. Згадали про зміни в структурі закладів охорони здоров'я. Зокрема, приєднання районної лікарні до міської, як наслідок адмінреформи, і злиття 4 диспансерів обласного підпорядкування в рамках реформування галузі на державному рівні. Моє завдання як міського голови, щоб люди цю послугу отримали в нашому місті. І ми цим зараз займаємося, тому що на базі міської лікарні у нас зрозуміло, що будуть ті фахівці, які повинні дати ту послугу, які раніше отримували в окремо стоячих приміщеннях. І ми цю послугу будемо давати. Говорили про перейменування міста, реалізовану програму з вивезення та утилізації сміття та урядову постанову, на підставі якої нараховують оплату за опалення місць загального користування у багатоквартирних будинках. Окремо обговорили структуру бюджету громади, який на 100 мільйонів буде меншим у наступному році. Ці кошти підуть на оборону країни. Загалом спілкування пройшло у форматі дружньої розмови, де представники мас-медіа не лише ставили питання, а й мали можливість висловити свою точку зору. Рік був надзвичайно важкий, але, знаєте, мабуть, от поки ми разом, поки ми спілкуємося, поки ми чуємо один одного, поки ми маємо мотивацію, що робити? Йти на роботу і робити свою роботу. І в цьому правда, іншої правди немає.